Скромно, але з тортом. Саме так відсвяткують івано-франківці День міста. Про це на прес-конференції заявив мер Віктор Анушкевичус. За словами голови міста, не буде шумних концертів і феєрверків. Усе буде тихо та без зайвого шуму. Проте святкова програма буде насиченою та цікавою. Цьогорічні святкування Дня міста відбудуться. Зразу скажу, що вони не будуть носити такий помпезний характер. Ми не будемо робити таких великих концертів традиційних. Офіційне відкриття та урочистості відбудуться біля міської ратуші. Усіх присутніх пригощатимуть 3-метровим тортом. Не обійдеться цьогоріч і без новинок. У нас буде ще одна новинка така в рамках святкування цього Дня міста. У нас проходити будуть фінальні змагання чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд. Акцентуватимуть увагу і на заходах для дітей. Вже традиційно відбудуться 2 фестивалі, які вже так полюбились івано-франківцям та гостям міста. Це прикарпатський вернісаж та свято ковалів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканалу РАІ.